Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Якісь безпрецедентні заходи безпеки зараз у центрі столиці. Поки що не маємо подробиць, але ясно, що наша команда стежить за тим, що відбувається. Зараз ми будемо говорити про звільнення Кримського півострова. І я хотів би почати цю розмову з от мого особистого усвідомлення. Я думаю, що ви його розділите зі мною. Україна кілька років, от, власне, вибудовувала та свою суб'єктність, щоб про Україну не говорили на якихось перемовинах ані слова без участі України. Ні слова про Україну без України. І, власне, абсолютно відповідним чином ми всередині України маємо так само розуміти, що не може бути жодного слова про Крим, про повернення Криму, про облаштування життя після звільнення Криму без позиції Меджлісу кримсько-татарського народу. От це просто обов'язкова штука. Так от, з нами зараз на зв'язку член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Ескендер, ага, вітаю в ефірі, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Ну, власне, перш за все, звільнення Криму уже не виглядає такою міфічною перспективою. Я знаю, що в розмовах дуже багато моїх друзів, ну, закінчують розмову словами, ну що, наступного року в Бахчисараї. Тому що, ну, все одно ми вірили, що Крим буде звільнено. Ми віримо, що Крим буде звільнено. Але раніше там політичні, принаймні, були якісь перестороги. От зараз уже начебто цих пересторог, червоних ліній немає. Але ж це означає, що і окупанти можуть посилити терор на окупованому Кримському півострові. Як от ця ситуація виглядає за вашою інформацією зараз? Ну, в першу чергу, я хочу підтримати ваш тезіс в тому, що нічого про Крим без кримських татар, як і про Україну без України. Чому? Тому що дійсно, коли ми постійно говоримо і ми не просто віримо, ми робимо все, щоб про Крим постійно говорили, про Крим постійно, Крим був в центрі уваги, не тільки в самій Україні, но і в центрі уваги міжнародної спільноти. І як приклад, я вам хочу сказати, що завдяки тому, що в свій час, в 2014 році, була чітка позиція Меджлісу кримсько-татарського народу, кримських татар, щодо того незаконного референдуму, щодо цих процесів, які намагалися робити, тобто спроба анексувати Крим, то є і в висновках Європейського суду з прав людини, де чітко сказано про те, що ніякого кримського народу не існує, і тому не можна розглядати як спробу визвільного руху, тобто кримського народу. Тому і ми постійно на всіх майданчиках про це говоримо. Ми говоримо, що порушується право корінного народу на самовизначення, а корінний народ самовизначився, тобто він чітко і системно підтримує Україну, незалежність України, суверенну Україну. Тепер, коли ми говоримо про те, що відбувається в Криму, то, ну, з одного боку, ми бачимо всі ці процеси, які почалися з 2014 року, і зараз от подібні процеси повторюються на нових окупованих територіях. Тобто, спочатку вони намагалися домовлятися, підкупати людей. Тобто, ну, також вони намагалися домовлятися із Меджлісом кримсько-татарського народу. Ну, та позиція, яка була у нас, і за тою позицією, яку ми продемонстрували, що ми не можемо підтримувати злочинця, що ми не можемо бути на боці злочинця, тому вони почали репресії, почали переслідування, заборонили Меджліс кримсько-татарського народу, почали використовувати неправомірно своє законодавство, тобто таким чином вони почали використовувати і справу Хізбу Тахрір. Вони, кстати, і в червні 2022 року вони прийняли рішення, що батальйон імені Нумана Челебіджіхана – це терористична організація. Вони почали переслідувати за справу 26 лютого, 3 травня та інше. Таким чином вони почали залякувати кримських татар.
Ну, що стосується теперішнього часу, тобто з 2022 року вони почали проводити так звану часткову мобілізацію. Спочатку вони почали створювати оці комісії мобілізаційні різного рівня. А далі вони створили так званий батальйон добровольчий, а потім вони почали саму часткову мобілізацію. Но на даний момент я скажу так, що вони шукають, ну, реакція, скажімо так, в першу чергу і кримськотатарського народу, і проукраїнських активістів була така, що зробити все, щоб не брати участь в злочині, ні стати, скажімо, частиною російської злочинної армії. І вперше, що почали робити, це не брати, ну, від'їжджати або ховатися від мобілізації. Тому багато людей почали від'їжджати із Криму. Це для нас дуже прикро, я скажу так, тому що це велика проблема з одного боку. А з іншого боку, для нас дуже важливо, щоб наші співвітчизники не брали участь і не йшли воювати проти своїх же співвітчизників, тобто на материкову частину України. Зараз вони постійно намагаються проводити таку ідеологічну роботу. Тобто, з одного боку, вони намагаються там роють рви по периметру півночі Криму та заходу Криму. З іншого боку, вони в тому числі вони залякані, чесно кажучи, тому що навіть будівля Верховної Ради Автономної Республіки Крим зараз повністю по периметру вирити траншеї та закрити повністю рішоткою. Такого ніколи не було в Криму. Ну, а з іншого боку, вони постійно ідеологічно надають інформацію, що велика російська армія, вона захистить і до Криму сили оборони України не дійдуть. Ну, буквально на днях знову ми чули інформацію про те, що відбуваються вибухи. Наприклад, на Старокримському полігоні були вибухи, великі вибухи, і люди, наші активісти, бачили БПЛА, тобто дрони. Але вони намагаються скривати, не дають інформацію про всі ці вибухи в засобах масової інформації, а з іншого боку вони говорять про те, що не дійдуть до Криму сили оборони. Ми ж зі свого боку намагаємося постійно інформувати, постійно надавати і проводимо різні кампанії. Така кампанія, як могілізація, тобто ми за допомогою цієї кампанії, з одного боку, надаємо інформацію для кримчан, як утриматись або сховатися від служби Збройних сил Російської Федерації. З іншого боку, якщо ви опинилися в лавах Російської Збройних сил Російської Федерації, то нас повідомляти, щоб ми намагалися вам допомогти. З іншого боку, ми постійно публікуємо і надаємо інформацію про тих злочинців, хто бере участь в комісіях мобілізаційних, хто бере участь і роздає повістки, і хто бере участь і збирає інформацію по тим чи іншим населеним пунктам про наших співвітчизників. А дійсно це проводиться, і вони роблять все, щоб це постійно інформувати, збирати цю інформацію. Ну, тобто навіть ті, хто ходить і вручає повістки, мають розуміти, що ця їхня дія буде покарана. Я бачу по медійному полю за останні там тижні, та що все більше з'являється, ну, наприклад, фотографії, коли якісь, ну, ясно, що це там за 2 секунди зробилося, але написи з'являються, графіті на стінах в різних кримських населених пунктах, ЗСУ близько, або там Крим Україна. І от такого, ну, і це просто видно, що це різні локації, і такого досить багато з'являється. Наскільки от серед мешканців тимчасово окупованого Криму уже є усвідомлення, що, ну, що ЗСУ справді можуть бути близько, ну, або ширше там сили оборони України? Ну, я би розділив би на 3 категорії от людей, які там мешкають.
це проукраїнська частина, це більша частина представників кримськотатарського народу, це проукраїнські активісти, етнічні українці, і вони дійсно чекають, і вони намагаються, ну, наприклад, якщо ми візьмемо кримських татар, то намагаються більш розмовляти не російською, а кримськотатарською мовою. Наприклад, намагаються використовувати українські пісні на різних заходах. А також використовують, ну, я говорю зараз про не партизанський рух, а про громадський такий рух, проявляють солідарність, ну, наприклад, на, скажімо, от зовсім недавно помер політв'язень Джеміль Гафаров. І дуже багато людей зібралися на ці похорони для того, щоб продемонструвати свою підтримку. Я бачив цю фотографію, там величезна кількість людей, які прийшли підтримати рідних, ну і висловити таким чином свою солідарність. Демонстрація для окупантів, що вони вбили цього чоловіка. І з іншого боку, дійсно намагаються робити якісь, скажімо, ці наклейки, там інші посилання для окупантів. Друга категорія – це колаборанти і це громадяни України, які підтримують Російську Федерацію. Вони більш знають про Україну. І дійсно, коли їх, наскільки я знаю, в тому числі тих, кого мобілізують, вони, у них є сумнівість в їх обличчях. Тому що вони розуміють, що вони йдуть на війну. І що стосується тих росіян, які приїхали, вони, ну, дійсно якісь неадекватні. От дійсно, я вам так скажу. Тому що дуже багато зараз військовослужбовців з Російської Федерації в Сімферополі, в інших містах, вони з таким, я не знаю, як з ними проводити ідеологічну роботу, що вони їдуть воювати в Україну, і якоби вони там у них там велика місія та інше. Що стосується тих громадян, які російських мешкають зараз в Криму, вони також впевнені в тому, що їх захистять. Тому я думаю, що чим більше буде таких випадків, пов'язаних з вибухами в Криму, на військових об'єктах, на воєнних об'єктах в Криму, а також будуть успіхи на півдні України з боку Сил оборони України, я думаю, ця інформація буде більше прориватися, і вони будуть змінювати свою позицію почнуть розуміти, що треба з Криму від'їжджати. Є уже навіть заява від української розвідки про те, що в Кремлі, в принципі, уже розуміють, що утримати Крим їм, скоріш за все, не вдасться. І вже починають шукати якісь там відступні варіанти. По тому, що є в інформаційному полі Криму, цього ще не помітно. Я правильно розумію? Так, це непомітно, але я скажу так, за ту інформацію, яку я отримав, в тому числі із відкритих джерел, на мій погляд, поки що це моя суб'єктивна думка про це. Ну, дивіться, 23 лютого 105 років Червоної армії. 21 лютого всі чекають промову Путіна. Про що буде говорити Путін, ну, дуже для всіх дуже цікаво. На мій погляд, ну, і зараз вони розпочинають таку ядерну там навчання та інше, починають залякувати. Ну, багато хто говорить, це реакція росіян на приїзд президента США Байдена. Але я думаю, що 21-го
Путін почне надасть такі посилання, що вони виконали так звану спеціальну воєнну операцію, і потім він буде загрожувати про те, що спеціальна воєнна операція завершена. Таким чином він продемонструє, що території українські, ну, під контролем, які вони окупували, під контролем російської армії, Росії, вони є частинами Російської Федерації, тому що зараз дійсно вони говорять про те, що Херсон – це суб'єкт федерації, що там Донецька та Луганська область також суб'єкти федерації, і надали навіть номер. І таким чином, я думаю, він заявить, що якщо хто буде атакувати територію Російської Федерації, то вони можуть примінити ядерну зброю. Я думаю, що щось таке буде в його промові, але, ну, побачимо, ми бачимо, що вони дійсно, як ви спочатку сказали, вони нуждаються зараз в передишці. Вони нуждаються зараз в прекращенні вогню. Тому я думаю, що і на безпековому форумі були посилання, що треба більш активно вести бойові дії з боку України. Ну, для цього ми розуміємо, що потрібні засоби і засоби для ведення наступательних дій. Тому я думаю, що ми всі зі свого боку, нам необхідно про це говорити, про те, щоб наші союзники нам надавали більше і більше допомогу якісною зброєю і дальнобійною зброєю. Так, це важливо. Слухайте, а от як вони вважають Херсон, наприклад, суб'єктом Російської Федерації, якщо вони його, не контролюють? Ну, і тут важливіше навіть інше. Ми ж неодноразово отримували інформацію про те, що попри так звану анексію, вони все одно там не скасували прикордонний контроль на адмінмежі, та вони окремо перевіряють мешканців, ну, там, лівобережної Херсонщини, тимчасово окупованої частини Херсонщини, якщо ті перетинають межу і приїжджають до Криму. Там якась фільтрація проводиться. От воно ж на полі не так, як вони це кажуть на словах. Так, з одного боку, дійсно, вони перемістили столицю Херсонської області в Геніческ. А зараз, ну, так зване у них там Херсонське правительство є. А з іншого боку, вони роблять все, щоб продемонструвати свою повагу до мешканців Херсону. Тобто окремі служби НФЦ, це як наші ЦНАПи, наприклад, да? Вони обслуговують людей з Херсонської області, хто має прописку, і в тому числі вони навіть не намагаються зараз обов'язково, щоб вони брали російські паспорти. Хоча вони і пропонують там і там 100 тисяч рублів виплати, і сертифікати, вони зробили декілька таких от виплат і надання сертифікатів для декілька десятків для того, щоб продемонструвати. Но з іншого боку, ми бачимо, що вони, ну, кстати, Херсонській області вони надали 94-й регіон, і дійсно от є фільтрація, дійсно, що вони збирають інформацію про нерухомість на території Херсонської області. Але я хочу звернути увагу на те, що от дуже що нас зараз безпокоїть, от зовсім недавно ми отримали таку інформацію. Наприклад, з Херсону 300 дітей знаходяться в Євпаторії, і з цих 300 дітей 50 дітей, до яких, ну, скажімо, у яких є батьки, але нема зв'язку з батьками. І от використовуючи такий от випадок, що то, що я знаходжусь в етері, я хочу звернутися до всіх батьків, у кого де діти знаходяться, їх 50, наскільки ми маємо інформацію, знаходяться в Криму. Ми готові, як Кримськотатарський ресурсний центр, допомогти, щоб
допомогти вам, щоб ви могли забрати цих дітей. Тому що за російським законодавством, як вони про це говорять, якщо на протязі 6 місяців батьки не заберуть своїх дітей, вони будуть позбавляти батьків батьківських прав. Тобто це отакий механізм, з одного боку, вони демонструють, якоби вони в правовому плані це роблять. З іншого боку, ми знаємо, що багато батьків, в тому числі, знаходяться на правому березі Дніпра, тобто на підконтрольної Україні території. І тому отут вони самі своєчасно вивезли цих дітей. І для нас дуже важливо, щоб ці батьки забрали своїх дітей, тому що вони системно працюють над тим, щоб українських дітей вивозити на територію Російської Федерації. Вивозити пропонують всиновлення. Ми знаємо також, що це підпадає під визначення геноциду насправді, тому що отаке примусове переміщення дітей від однієї групи до іншої групи, отака, по суті, депортація і примус до взяття, наприклад, їхнього громадянства, це геноцид. Але дуже важливо, що ви звернулися, і, можливо, справді і через наш ефір хтось, хто зміг би знайти і встановити контакт зі своєю дитиною, щоб змогли це зробити. Це дуже важливо. На фінал, напевно, якщо говорити про ситуацію зараз і на півдні Херсонської області, де теж компактно проживало багато представників кримсько-татарського народу, кримських татар, і на самому півострові, наскільки вже є дискусія чи там розуміння про те, а що треба робити буде одразу після звільнення Криму? В першу чергу, ми сьогодні, ми системно і постійно про це говорили, що нам треба готуватися к реінтеграції Криму. Тобто, в першу чергу, нам, і ми займаємося зараз цим, нам потрібен глибокий аналіз законодавства України щодо Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, для того, щоб вже до деокупації можна було б привести в соответствие це законодавство, тому що нам потрібен правовий інструментарій. Україна не є загарбником, Україна не є колонізатором, Україна демократична правова держава, яка повернув свої території в правовому вимірі, буде робити все, щоб Крим як можна швидше реінтегрувався в свою країну. Тобто для нас дуже це важливо, і ми зараз працюємо над цими питаннями. Добре, дуже дякую за вашу роботу, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Ну і пам'ятаємо основний принцип: жодного слова про Крим без позиції Меджлісу кримсько-татарського народу. Для мене це залізне правило. З нами на зв'язку був член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ, ставте лайки, пишіть коментарі, найважливіші запитання. Питання, якщо такі будуть, поставимо нашим гостям. Далі ми зробимо невеличку паузу. Будуть далі у нас найсвіжіші новини від Юлії Петрової, і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.